Я щось таке чув, що нам кажуть, що взимку не буде електроенергії по 10 годин на добу, поспіль, можливо, можливо, найбільше. А потім нові новини бачив, що кажуть, що можливо, електроенергія буде 2 години або максимум 4 години на добу. Так, дивимося. А що ж там з тої електроенергії? От ми маємо і павербанки. От такі. Цей базелса. Хватить досталь, щоб користуватися інтернетом. Для інтернету повністю згодяться, працюють, все добре. Далі. Ми маємо саморобні павербанки, які також будуть у нас споживати електроенергію з виходами Type-C, з швидкою зарядкою до 12 вольт, залежно який у вас пристрій. І також далі. Ми з таких баньок робимо павербанки. З таких. Це 18650 літій-іоні акумулятори. Ну, звичайно, це все, думаєте, а ну то що, ну та не буде електроенергії, ти розрядяться, та й тим все закінчиться. І ти будеш знову без світла. А ну, а ми зараз попробуємо сказати вам так. Ах, що ми так удачі будемо брали? От. А в нас є такий EcoFlow, який зараз ми попробуємо. Так, включити. EcoFlow. Така зарядна станція важка, яка має вихід на 220 з чистою синусоїдою. Для цього ми попробуємо отак зробити зараз. Зараз ми так зробимо. Поставимо ноутбук. Ось ми маємо ноутбук. Так, зараз ми подивимося, що воно нас показує. От ми його будемо включати. Ми будемо включати його, звичайно ж, через блок живлення. Так, через блок живлення. Ставимо, підключаємо цей блок живлення. Так, ми його підконекчуємо до ноутбука. Підконекчуємо, тепер беремо наш EcoFlow. Наше альтернативне живлення, тут є 220. Ми його тут та ось тут підконекчуємо. Так, зараз вам покажу. Подивимося так, щоб ви зразу наглядно бачили. Тут є індикатор заряду. Ось тут. Він не світиться, тому що EcoFlow ще не включений. Ми зараз його включимо і нажмемо цю кнопку, він включиться і зараз піде, каже, що йде заряд. Включилася розетка. Бачите, пішов заряд. Також цим EcoFlow можна користуватися мобільним додатком. Досить хороший мобільний додаток. Так і називається EcoFlow. І ви можете контролювати все і з будь-якої точки планети ним керувати. Ой, тяжкий трошки просто. Зараз ми попробуємо ще підключити до нього котел. Беремо цей EcoFlow і ставимо ось тут. Зараз ми попробуємо, у нас є от котел, він зараз працює через стабілізатор від електромережі, яка ще наразі є. Зараз ми його відключимо. Так, тепер ми беремо цей кабельок, ми його поставимо ось тут. Підключаємо в EcoFlow. Так, ми його підключили. Тепер дивимося. Ось цей EcoFlow. Ми нажимаємо на ньому кнопку і зараз подивимося, чи він запуститься. Так, він запустився, це чиста синусоїда. Воно працює. Так, зараз ви можете мені зараз сказати, ну все ж таки, ну його треба заряджати. А як ти будеш його заряджав, як не буде електроенергії? Так, що там, 34 години пише, ну зараз не працює компресор. Як він буде працювати, точніше, як ти цей EcoFlow зарядити
зможеш, як не буде все ж таки електроенергії. Та просто від прикурювача автомобіля або від сонячних панелів. За рахунок сонячних панелів я можу з вами зняти зовсім окреме відео. Просто зараз не можу зняти, тому що ще сонячних панелів немає. Все, дякую за увагу.